12 травня центральний речовий ринок Сміли залишився зачиненим, бо дозволу на його відкриття адміністрація ринку від місцевої влади не отримала. Тож вже зранку у вівторок обурені підприємці зібралися на площі біля будинку рад. Ринок закритий, ми хочемо працювати. Туди заплатять? Це все, що ми требуємо. Магазини відкриті, все відкрите, а ми просто не працюємо. Нам же жити за щось треба. Платимо за патенти, за міста, за все платимо, але ж нам треба звідкись це брати. Ми живемо на кредитні гроші банківські. Не знаю, хто як, многие так живуть. Ми знімаємо з карточки, нам приходять смски, платите, платите, чим платити? У нас доходу ноль, взагалі ніякого нету. Люди третій місяць сидять вдома, відкрились секонд-хенди, відкрились магазини, всі люди працюють, нам працювати не дають. В других городах работают. У нас никто не может работать. Почему? Нам ответ не дают. Я задаю конкретно вопрос. Почему магазины, секонд-хенды открылись, рынок нет? В Меридиане вот такие узенькие проходы, людей полно друг на друге. И все там можно работать. Почему нам на улице открытое помещение мы не можем работать? Нам просто сказали, ждите, дайте бумагу. Мы уже давали бумагу, мы уже выходили. Опять дайте бумагу, буде розглядатися питання. Яке питання? Коли воно? Чого воно не розглядалося вчора, позавчора? А розглядається сьогодні, коли прийшли люди. Вони ждуть, поки люди сьогодні прийдуть. Ми не знаємо, що робити. Моє пропозиція – прийти, зламати замки і відкрити ринок самостійно. Сидимо вже, я не знаю, нема за що сидіти вдома. Ми хочемо працювати, кормити свої сім'ї, платити податки. Ми хочемо, щоб було як раніше. Да, щоб все було по закону, ми нічого сверхъестественного не требуємо. Дайте нам працювати, відкрийте ринки непродовольчих товарів. Це наші требування. У нас вже усі все є, і маски, і рукавички, все в нас є. Ми готові працювати і дотримуватись цих правил карантину. За березень, за квітень місяць соцвнесок відмінили, соціальний, єдиний внесок. А єдиний податок не відмінили, ми його платимо. Єдине, що можна тільки на один місяць написати заяву на відпустку, все, це один місяць заплатити, а то платимо. Я ще не знаю, як з орендою, я не знаю, як з орендою. Все. Це приймає рішення адміністрація ринку? Ну це, а податок приймає, по-моєму, місцева влада. Зваживши на кількість людей, котрі зібралися на площі біля будинку рад, у Смілі терміново скликали і провели засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Є запитання від громади, а конкретніше від людей, які хочуть працювати на агропромисловому ринку. Він у нас називається агропромисловий, але частина відкрилася, а друга частина промислових товарів поки що не працює. Є запити підприємців на початок роботи цього ринку. Будь ласка, хотів би заслухати, в кого які пропозиції з цього приводу. Що таке промисловий ринок? Це бутік, який закритий з усіх сторін, і в ньому стоїть одна людина. Да? І розстояння санітарної норми везде дотримуються. Допустимо, магазини промислові ми відкрили, ми дивимося, навіть по місту у нас відкриті, в Черкасах і в Києві скрізь працюють, де люди стоять в черзі по 10 чоловік. А в бутику одна людина в місті Смілі не може торгувати. Мені не зрозуміло, як секретарю ради, чому ніде не прописано, що це заборонено. Значить, це дозволено, що не заборонено. Так виходить? Ми коли балакали за 12 травня, то у нас там була одна вимога, що коли будуть прописані головним державним санітарним лікарем вимоги до промислових ринків, тоді ми відкриємося. На сьогоднішній день їх конкретних немає. 9 травня вийшла постанова головного державного санітарного лікаря про затвердження тимчасових рекомендацій щодо організації протиепідемічних заходів при торгівлі продовольчими, окрім ринків, та непродовольчими товарами на період карантину. Це якого числа? 9 травня. Ми там прописали, що із 9 числа починає працювати продовольчий ринок, а з 12 числа починає працювати промисловий ринок і господарський. І прописали там в рішенні комісії, в чому підприємці повинні бути маска, очки або пластиковий шлем. Ми прописали. Закрите приміщення, з юридичної точки зору трактувати його можна по-різному. Бутік – це саме закрите приміщення. І я вам скажу, як директор ринка, а тут присутні підприємці, на промисловому ринку у 100 раз менше людей, ніж на продуктовому ринку. Вони продають якусь кофточку раз у місяць.
підприємець, там практично немає нікого. Так само, як і на господарському ринку. Прийде хто-то, взяв, купив замок, лампочку і так далі, і тому подібне. Ми закупили 4 безконтактні, ну, градусники чи термометри, як ви хочете їх так і називаєте. І планували, що відкриємо там, де на продовольчому ринку одні ворота, тут, де магазин «Малятко», другі, і тут, де господарський ринок, тут на вході. Всі будуть пропускатися через вимірювання температури. Або ви берете відповідальність, або ви не берете її. То ви скажіть, що ми боїмося взяти відповідальність. А якщо ми беремо, то беремо ми всі разом. На свої плечі перекладаємо. Я несу відповідальність як керівник ринку, а ви несете відповідальність як керівництво міста, тому що ви приймаєте рішення. А якщо ні, то ні. А то граємося, стидно слухати вас. Оце такий, ну, бардак і скрізь. Бо ви до обіду одне, а після обід інше. Боїтесь взяти. Ви на себе нічого не берете. Що ви можете взагалі? Нічого. Ми всі підтримуємо Володимира Івановича, ми підприємці, і просимо вас прийняти рішення щодо відкриття ринку для торгівлі продовольчими товарами. Пока просим. Ви ж і правда собрались здесь для того, чтобы принять решение. Вы коллегиально можете проголосовать. 14 человек присутствует. Мы вас просим, пойдите нам навстречу. И никакие сутки, двое. Мы на сегодняшний день уже 90% помыли все, приготовили. У нас есть пленка, у нас есть защитные маски, у нас есть перчатки. Мы готовы к труду. Мы 2 месяца сидим и ждем этого утверждения. Почему? Наверху все решено, а на месте, на таком конкретном городе, как Смело, мы не можем принять это принципиальное решение. Почему вы перекладываете с одного плеча на другое? Шановні, дивіться, у нас на сьогоднішній день, наскільки, ну, мені відомо, не скасований режим надзвичайної ситуації. Не скасований. Так, так само і не скасований режим карантину. Постанови, яка б регулювала роботу ринків з непродовольчими товарами, у нас на сьогоднішній день немає. Виключно цими постановами ми маємо право керуватися в своїй роботі. Ринки ми не закривали. І відкривати ми право так само їх не маємо, тому що ми їх не закривали. Начальник нашого юридичного відділу так само підтримує. Юрій Михайлович, ви з ним спілкувалися тільки що? Так. Тому я пропоную послухати представників Держпродслужби з цього приводу і представників поліції, їхнє бачення. Якщо запрацюють ці ринки, наприклад, завтрашнього дня. На сьогоднішній день, на мою думку, але це, опять же, моя думка, вона не підтверджена постановами на сьогоднішній день, які написав головний санітарний лікар. Нічого не вказано там. Але якщо взяти колективне рішення, ну, я зараз висловлюю свою думку, що ми можемо прийняти про відкриття, але за умови, опять же, прописати ті умови, в яких розписано, що 10 чоловік на квадратний метр, обов'язковий температурний скринінг при вході, маска захисна, рукавички і щиток з поліетиленової плівки у продавця. Всі ті, хто, да, всі ті, хто заходять, обов'язково в маски. І дезінфектори, і проведення дезінфекції, опять же, так як прописали на агропродовольчому ринку, ті поверхні, які контактують через 3 години, і по заключенню проведення заключної дезінфекції. Просто тут є невелике питання, оскільки ринок, виходить, у нас 3 відділення, вони не розгорожені, щоб люди не скупчилися потім в одному місці, в якомусь, допустимо, м'ясний павільйон і так далі, і так далі. Але для цього є адміністрація ринку, яка може теж, значить, провадити цю роботу. Але це прописати всі ці вимоги колективно в цьому. Да, юридичної немає на сьогоднішній день. Якщо правила гри однакові, то вони бажано, щоб були однакові для всіх. То я думаю, в принципі, можна ці правила прописати і... Да. Поясніть мені, підприємцю, я плачу податки, у нас влада в місті є чи немає? Рекомендацію проголосували, а дозвіл? Ну, шановні, ви кожен місяць отримуєте зарплату, кожен місяць. Я 2 місяці нічого не отримував, тим не менше податки і комунальні послуги я повинен заплатити. Ви ж почули, що ви дозволите. Відновити. Це ти зараз дозволити.
Тобто ж завтрашнього дня я можу піднімати ролет і починати працювати. Я думаю, так. Цього дня регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій таки прийняла рішення і рекомендувала відновити у Смілі роботу агропромислових ринків з 13 травня за умови неухильного виконання вимог щодо профілактичних заходів протидії поширення коронавірусної хвороби при здійсненні торгівлі, які зазначені у постанові головного державного санітарного лікаря від 9 травня цього року номер 17. Та при цьому директор ринку Володимир Супрун вкотре наголосив, що влада у місті має бути послідовною, і доки він не матиме на руках позитивного рішення виконавчого комітету Смілянської міськради, речовий центральний ринок не відчинять.